Наш законопроект 119. Заборонено, і цей договір повна рада має здійснити саме сьогодні.
вами відповідати першим на голосуванні за включення до порядку денного. І ми разом з депутатами, які нас підтримують в Верховній Раді, вимагаємо ухвалення його в першому читанні. Ми хочемо, щоб Україна була Україна без шкуродерів! Україна без шкуродерів! Україна без шкуродери! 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 Без шкуродери! Акції жовтий, колір сонця! Сонця, на якому мають згинути наші ворожинки! Закритися купові ферми, як роса на сонці. Україна без шкуродери! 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 Друзі, кожен наш крок видавався неможливим. І сьогодні видається неможливий сьогоднішній крок. Але давайте подивимось на історію. Близько минулого року ми тут з вами під стінами парламенту розпочалися підписи за заборону виробництва хутра. Нам казали, що неможливо під питання зоозахисту, яке не торкається людей, неможливо зібрати під цього. Також представники ПЕТА звернулися до президента України, до голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра України з проханням підтримати законопроект 1-0019 як грамотний, розумний і вчасний крок для України, щоб зупинити переміщення кутрових сфер Європейського Союзу. Наразі цілий континент, Європа, так, майже цілий континент, громадських організацій природоохоронних України
звернулися з відкритим листом до Верховної Ради невідкладно ухвалити цей законопроект, тому що ми маємо небезпеку збільшити це виробництво втричі всього за один рік. Громадські організації України підтримали також. Народні депутати різних фракцій і груп його підтримали. Радо, дій, зараз саме час. Радо, дій, зараз час. Радо, дій, зараз час. Радо, дій, зараз час. Радо, дій, зараз час. Коли говорять, що на нас дочасні вибори, і вони не будуть це голосувати. Колеги, ми обирали в цей парламент для того, щоб вони працювали. І попереду ще 2 місяці роботи. Тому є вся, зараз депутати, які йшли на роботу, сказали, є всі можливості прийняти його не лише в першому читанні, а й в цілому впродовж найближчих 2 місяців. Тому ми вимагаємо прийняття цього законопроекту невідкладно. Давайте спробуємо сказати найгоршу кричалку за цю історію мітингів на планеті. 1-2-0-19-мій закон. 1-2-0-19-мій закон. Що це штука, що починається?
насправді дуже скромна людина, але який найбільше зробив для того, щоб цей законопроект сьогодні був поставлений на включення до порядку денного. Слово Андрію Помазанову. Доброго ранку, друзі! Чесно кажучи, Паша мене так представляє, мене аж в краску кинуло. Я не знаю, який я голос, але намагаюся робити все, щоб було так, як потрібно нашій екології, так, як потрібно для тварин, для братів наших менших. Тому сьогодні у нас є фактично, це треба дивитися реально на речі, у нас є фактично останній шанс ухвалити цей закон. Ми повинні сьогодні його включити в порядок денний і вимагати від профільного комітету екологічного, щоб він його розглянув, дав позитивний висновок і одразу ж ухвалити його наступного пленарного тижня за основу і в цілому, оскільки сьогодні у нас немає вже шансу на те, щоб зволікати з часу. На сьогодні ми всі розуміємо, що якщо ми не зробимо цього зараз, сьогодні, то наступний парламент невідомо чим буде займатися, невідомо який буде його склад. Але на сьогодні у нас поки що є можливість включити і розглянути цей закон. Тому я вважаю, що 10.019 він повинен бути сьогодні в порядку денному. Він повинен бути ухвалений за основу і в цілому, оскільки там фактично немає що доопрацьовувати. Там є просто механізм, який уряд потім повинен розробити відповідно до цього закону, який надасть нам можливість зробити правила, щоб сюди не лізли бізнесмени європейські, які там не хочуть в Європі жити за правилами, які хочуть забруднювати тут нашу землю. Тому на сьогодні ми розробимо ці правила разом з вами, оскільки без вас, без кожного з вас не було б цього 10.019. І не я є голосом в парламенті, а ви є голосом в державі. Тому на сьогодні я вважаю, що 10.019 в порядок денний. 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 Я зараз іду туди і буду переконувати кожного з колег, і ви знаєте, що я знаю, що ви вже багато кого тегнули в Фейсбуці і в інших соцмережах про те, що вони начебто підтримують цей закон, але багато із них, на жаль, на справах виходить зовсім інакше. Це було як з підписом цього законодавчої ініціативи, так, власне, буде і з підтримкою. Тому на сьогодні наше завдання – відслідковувати, хто конкретно буде турбуватися сьогодні за майбутнє наших дітей, за нашу екологію, за те, що у нас дійсно немає планети Б, нам немає куди тікати. Ми повинні жити тут. Неважливо, ти будеш депутат, чи ти будеш міністр, чи ти будеш громадянин, бізнесмен і так далі. Ми повинні зробити це сьогодні. Тому, колеги, ще раз закликаємо всіх нас, друзі, 10.19 порядок денний. 10.019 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 порядок денний. Порядок денний. Депутати, дайте тваринам шанс! Депутати, дайте тваринам шанс! Депутати, дайте тваринам шанс! Депутати, дайте тваринам шанс! 10.019 порядок денний! 10.019 порядок денний! 10.019 порядок денний! 10.019 порядок денний! 10.019 порядок денний. Україна, гуманна країна. Гуманна країна. Гуманна країна. Гуманна країна. Гуманна країна. Депутатів у Фейсбуці. 4 000 українців звернулися до своїх мажоритарників з проханням підтримати цей законопроект. І сьогодні це буде екзамен не лише на гуманність. Це сьогодні екзамен на відповідність того, наскільки вони можуть взагалі займати свої посади. Голосування точно буде по фракціям, ми будемо дивитися, хто підтримує народ, хто підтримує гуманність, хто підтримує захист довкілля,
а хто не підтримує. Тому це буде як позитивне голосування, так і голосування за те, хто має назавжди залишитися в історії, не буде більше депутата публіка. Підтримуєте? Всіх проблем позбавити. Добрий день, дорогі золотошітники! Я рада бачити ваші лица, бачити ваші глаза і, звісно, слухати ваші голоса. Ми з вами сьогодні раз зустрічаємося на всіх акціях, коли захищаємо всіх животних. І котов, і собак, і домашніх, і бездомних. Ми не компанії по спасенню, а ні! Сейчас компания по спасению лошадей. Уходичная компания по защите внесения лошадей в Красную книгу. Каждый внес метку, каждый внес капельку добра в изменение этого глобального мира, который сейчас глобализируется. Всем огромное спасибо, кто пришел, за ваше присутствие, за ваши прекрасные голоса, за то, что в каждом человеке есть доля человека и качество Бога. Закон! Коли?
19 порядок денний. 1-2-0-19 порядок денний. 1-2-0-19 порядок денний. 1-2-0-19 порядок денний. Я думаю, XXL ще залишить. Якщо буде, я вдягну. Там от є. Тварини мають права. Тварини мають права. Мають права. Мають права. Мають права. Країна без живодерів. Без живодерів. Без живодерів. Без живодерів. Без живодерів. Пеші водері! Пеші водері! Я
запрошую представницю відкритих квіток. Україна без куродери! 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 Також серед нас протестують та вимагають прийняття законопроекту 1-2-0-19. Два лиса, два брата, Кріста, Шерта, Ай. Якщо ви повернете голову назад, ви їх побачите. От вони, ніхто коли спотрали цар в Україні. На жаль, їхню сестру не вдалося врятувати, і вона зараз стала чимось камерцем, чиєю шубою. І подивіться на цих двох братів. Живі істоти мають права, мають непереборну жагу до життя. І ми не маємо жодного морального права забирати у них це життя. А сьогодні ми хочемо, щоб не було не лише морального права, а й законного права забирати життя. Наш законопроект 1-2-0-19 передбачає кримінальну відповідальність за позбавлення життя кутрових тварин до 10 років ув'язнення. Ви підтримуєте це? Так! Ви підтримуєте закон 1-2-0-19? Так! Так! 10.019 порядок денний! 10.019 порядок денний! 10.019 порядок денний! 10.019 порядок денний! Робити максимальний шум, на який ми здатні, пошуміти так, щоб депутати повисовували світа. Хто може кричати, кричіть, хто може стучати в барабани або щось інше. Стучіть барабани, я включу ще і сирену для того, щоб депутати почули, як нас багато. Підтримуєте? Oh!
protest after 1 hour here because yeah, okay, all foreigner students. Thank you. Десять нуль дев'ятнадцять, порядок денний. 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 Без живодерів! Україна! Без живодерів! Україна! Без живодерів! Україна! Без живодерів!